цього разу героєм нашого фільму буде місто з колоритною історією. Місто чотирьох культур. Місто-загадка, місто-легенда. Знайомтеся. Стисла характеристика героя. Ім'я Бердичів. Вік 578 років. Характер веселий, доброзичливий. Основна сфера діяльності – комерція. Захоплення різнобічні. Має тісні стосунки з Сідліцем, Явором, Ченстоковою. Пишається своїми жителями. Плани на майбутнє – стати центром європейської культури. Далі більш докладно. Для свого народження Бердичів обрав доволі мальовничу місцевість. На крутих берегах річки Гнила 5. А назву отримав читаві слов'янського слова «бердо» – «урвище», читаві імені кочового племені Берендеїв. Існують інші версії щодо походження назви. Хоча вперше Бердичів згадується у люстрації 1545 року, відомо, що на цьому місці люди селилися значно раніше. У середині 16 століття містечко входило до складу Литви, а після Люблінської унії 1569 року відійшло до Польщі. На той час бердичівські землі були власністю роду Тишкевичів, при яких відбувається розбудова Бердичева і навколишніх сіл, що постраждали від татарських набігів. Аби вберегти свої маєтності від нападів татар, у 1627 році Ян Тишкевич організовує та очолює похід проти кримчаків, але сам потрапив у полон. Одного разу йому приснився сон, в якому невідомі ченці просили Богородицю про його визволення. Тоді дав собі обіцянку побудувати храм на честь Святої Діви Богородиці. Вже після визволення з полону він виконав обіцяне і у 1630 році передав документи на володіння замком кармелітам і певний час утримував ченців за свій кошт. У 1642 році було зведено костюм, якому Януш Тишкевич подарував старовинну чудотворну ікону. Під час визвольної війни 1648-54 років Бердичів